Те, що відбулося, є продовженням військових дій, які ведуться вже протягом виснажливих 4 років, від яких втомився народ України і Росії. Цей біль зобов'язує мене звернутися до вас, пане президенте, із проханням про звільнення наших моряків з полону, щоб вони змогли зустріти Різдво Христове зі своїми люблячими рідними. Кому, як не християнину, як владиці, звернутися до президента Росії з ходатайством відпустити наших воїнів-моряків додому, до своїх дітей. Хотілося б, щоб сім'ї, пояснившися, провели і свято новорічне, а тим паче різдвяне разом. Ось, що побудило мене звернутися до президента, а тим паче і, напевне, патріотичний долг, обов'язок за свою державу і за своїх воїнів.